Запрошуємо до джерела і святині Маранафа, Дому Небес, місія якого – нести світові послання святої та Божої любові. Люди всіх віросповідань з усього світу відвідують цю красиву і тиху земельну ділянку площею понад 100 акрів на північному сході штату Огайо, щоб здійснити духовну подорож, яка веде до особистої святості. Святиня щороку приймає десятки тисяч відвідувачів, включаючи окремих людей, сім'ї та організовані паломницькі групи з багатьох штатів Америки і зарубіжних країн. Паломники часто готуються заздалегідь з великою молитвою та жертвою, щоб їхні серця були відкритими, коли вони вперше ступають на територію, щоб отримати численні пропоновані благодаті. Починаючи з 1985 року, Бог Отець, Ісус Христос, Пресвята Діва Марія, багато ангелів і святих майже щодня являлися візіонерці Морін Суїні Кайл і доручали їй виконати низку місій. Повідомлення готують душі до повернення Ісуса через вилив благодаті та повторюючи його просте євангельське послання – любити Бога і ближнього свого. 1993 року Богородиця створила організацію «Служіння Божій любові», а потім звернулася до них з проханням придбати власність для храму у Крузі Лорейн, штат Огайо. Це було завершено в 1995 році і тепер відоме як джерело і святиня Маранафа, домівка служіння святої любові, яке є екуменічним служінням, що просуває істину і традицію віри. Розміщення кожної статуї та кожної святині було на прохання Ісуса Христа та Пресвятої Діви Марії. Планування території від початку до кінця є подорож душі до осягнення особистої святості. Паломники починають біля озера Сліз, де моляться, роздумуючи про сім скорбот Божої Матері. Вони продовжують свій шлях від святині до святині, що завершується на хресних стаціях. Багато духовних, фізичних та емоційних зцілень були результатом паломництва до джерела і святині Маранафа. Адміністрація служіння святої любові продовжує отримувати письмові свідчення про ці зцілення та навернення людських сердець до Бога. Деякі люди свідчили, що вони отримали духовне зцілення і навернулися до Бога. Інші свідчили про фізичне зцілення від раку, артриту, проблем із серцем та інших недуг. Зцілившись, вони змінили своє життя і тепер йдуть духовним шляхом. Іншим людям дана благодать переносити їхні життєві страждання на благо всього людства. І все це згідно з Божою волею. Дехто бачить чудесні образи на небі, інші бачать їх на фотографіях. Ці небесні образи є значущими для кожної людини. Богородиця стверджує, що різні зображення мають особисте значення для кожної людини. Тому кожна картинка має бути піддана молитві, перш ніж будуть зроблені висновки. У дні, коли обіцяні особливі об'явлення, паломники збираються на полі об'єднаних сердець і з'єднуються молитві. Паломникам повідомляють, коли дається благословення, після чого молитви продовжуються. Після завершення служби послання, яке буде записано, зачитується всім. Кожна людина, яка приходить із відкритим серцем, не залишається байдужою. Небеса знають і дають кожному паломникові те, що йому потрібно. Ті, хто здійснює паломництво, знаходять це унікальним і сповненим благодаті досвідом. У малих і великих групах паломники моляться, співають, плачуть і діляться історіями з іншими під час подорожі.
Запрошуємо всіх відвідати джерело та святиню Маранафа. Просимо сприймати це відео як особисте запрошення. До початку візиту просимо відвідати наш сайт holylove.org.